Канада підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Про це заявила міністр закордонних справ Христя Фріланд. Вона приїхала до Києва обговорити розвиток двосторонніх відносин з прем'єр-міністром України. Під час зустрічі Володимир Гройсман розповів про ситуацію на Донбасі і закликав не визнавати російські паспорти, які видають на окупованих територіях. Також політики обговорили реформи, про хід яких Україна розповість на конференції в Торонто. Вже обговорили конференцію по українських реформ. Це буде третя конференція. Перша була в Лондоні, друга в Копенгагені, ця третя в Торонто. Ми вважаємо, що це буде прекрасна можливість для України розказати світові про те, що вже зроблено, і говорити про які є плани на майбутнє. Ми запрошуємо повно інвесторів міжнародних, і ми є переконані, що у вас буде багато дуже позитивного їм розказати.